15 грудня мешканці 55 вулиць Одеси залишаться без світла. Про це повідомляють у ДТЕК Одеські електромережі. Нині у переліку є вулиці Київського, Приморського, Малиновського та Суворівського районів. Зокрема, відключать світло на Люздорфській дорозі, вулиці Бехтерєва, Каманіна, на Малій Арнаутській та Старопортофранківській. Здебільшого світла не буде з 9 години ранку до 7 вечора. Весь перелік адрес можна переглянути у мобільному додатку Blackout або на сайті ДТЕК Одеській електромережі. За 9 місяців не зрушила з мертвої точки. У Вищому антикорупційному суді продовжується розгляд справи Краяну. Проте сьогодні засідання вчергове перенесли через наявку одного із захисників. На засіданні прибули четверо підозрюваних у справі. Це мер Геннадій Труханов, його заступник Павло Вугельман, екс-начальник департаменту комунальної власності Одеської міської ради Олексій Спектр та екс-голова земельної комісії Василь Шкрябай. Нагадаю, їх звинувачують у незаконному заволодінні 92 мільйонів бюджетних гривень, які вони отримали внаслідок придбання будівлі збанкрутілого заводу «Краян» заздалегідь завищеною ціною. Є підтвердження, причому вже і косвенне, і пряме підтвердження, що це діло сугубо політичне, рівно як і всі послідуючі підозрення, видані мені. Я все одно обвинення, це провал повний. Збитків немає, нарушень немає. Я в течение всех четырех лет не услышал, что же я нарушил, какую статью закона и регламента. Поэтому здесь для любого начинающего юриста, адвоката или просто, как я уже сказал, юриста, здесь понятно, что оправдательный приговор. Чорноморець зберігав психотропи у своїй автівці. Його затримали в середмісті Одеси. В машині чоловіка знайшли пакунки для амфетаміну та сіль під назвою «Альфа-ПВП». Як дізналися правоохоронці, чоловік планував згодом розпродати наркотики. Наразі наркоділку оголосили про підозру та доправили до СІЗО. Йому може загрожувати до 10 років за ґратами. Два брати пограбували літню жінку. Подія сталася на Миколаївській дорозі. Два чоловіки підійшли до 60-річної перехожої ззаду, коли та розмовляла по телефону. Один з братів вихопив смартфон у неї з рук, а інший тим часом спробував висмикнути сумку, проте лише відірвав від неї ручку. Схопили братів по гарячих слідах менш ніж за годину. Як з'ясували правоохоронці, старшому 26, а молодшому 23 роки. Вони пояснили поліцейським, що прямували із Любашівки до Авангарду на роботу, проте наплутали із зупинкою. Додам, старший брат вже був судимий за грабіж із насильством. Просто телефон забрався, я побіжав. Остальне я не знаю. Слідчі розпочали кримінальне провадження згідно з частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Обох зловмисників затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За скоєне пограбування їм загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі.